Завітавши до Войнилівського опорного загальноосвітнього навчального закладу, усі присутні, перш за все, мали можливість ознайомитися із школою новітнього європейського зразка. Звичайно, сюди вкладені чисельні кошти, як в капітальний ремонт, так і в матеріально-технічну базу. Проте все тут по-новому. Керівники установ і організацій, сільські голови, директори навчальних закладів, начальники управлінь та відділів райдержадміністрації на власні очі побачили реальні зміни. Школа світиться від нововведень. Сучасне навчальне обладнання в класах. Придбано нові комп'ютери та меблі. Просторе фойє, актовий зал, чудова затишна їдальня, проведений ремонт в спортивному залі та придбано новий інвентар. Обладнано у школі читальний зал. Крім того, учні та вчителі мають вільний доступ до мережі інтернет через Wi-Fi. Опісля так званої екскурсії всіх було запрошено до актової зали, де і відбулася колегія, яку провела голова райдержадміністрації Наталія Бабій. Начальник відділу освіти РДА Оксана Савчук детально розповіла про затвердження фактичної мережі освітянській галузі. Далі всі присутні переглянули фільм-звіт про роботу районної освіти. З настанням холодної погоди опалювальний сезон розпочався з 10 жовтня. Слід зауважити, що і на Калущині практично всі установи отримали тепло на 100%. В даний час іде напружена робота щодо оформлень та видачі населенню субсидій. Як зауважила начальник управління соціального захисту населення Людмила Перетятко, працівники закладу прикладуть максимум зусиль, щоб мешканці району отримали субсидії вчасно. Ми маємо на меті призначити своєчасно людям житлові субсидії. Зараз у нас почався опалювальний період. Ми активно працюємо над цим питанням. На сьогоднішній день, з початку 2016 року, у нас надійшло нових звернень, 2200 заяв. На сьогоднішній день буде проводитися перерахунок з урахуванням опалювального періоду. Ми наголошуємо на тому, що вже відомості про перепризначення субсидії будуть у платіжках за листопад місяць за газ і за оплату за газ і за світло. Ключовим стало і питання підготовки до осінньо-зимового періоду дорожнього господарства, адже незабаром зима. Наталіоску на даний момент на центральний склад міста Івано-Франківську, вулиця Петрушевича, заводиться підсипочний матеріал. Технічна сіль у мене на складі є, техніка до зими на 80% також готова. Чи є запитання до нас, побажання? Немає. Готові. Говоримо, що ми готові. І ви заявляєте, що проблем у нас в зимі з посипочним матеріалом, з паливно-мастильними матеріалами, з очищенням доріг не буде, так? Я думаю, що не буде. З паливно-мастильними я не можу відповісти на це питання. Йшлося на колегії про питання стосовно пільгового перевезення населення. Головне теж питання, яке на сьогодні хвилює всіх. І Михайло Михайлович збирався з перевізниками, і ми багато нарад. Василь Дмитрович, мій перший заступник, який веде ці питання. У нас заяв і телефонних, і заяв на гарячу лінію. Дуже багато є з цього приводу питань. Ми всі знаємо. Людмила Петрівна теж могла сказати, що ми ще боргуємо за пільгове перевезення нашим перевізникам за 2015 рік. І в бюджеті 2016 року не було закладено жодної копійки на компенсацію за пільгове перевезення. Також на колегії було розглянуто і ряд інших важливих питань життєдіяльності району.